наступного тижня ми відзначаємо День Дністра, 1362 кілометри прибутків. Чи реально це? Надзвичайно реально. Для нас приємно, що Європейський банк реконструкції і розвитку підтримав таку подію. І на двох майданчиках у місті Трускавці, Львівська область, і в селі Ломачинці, Чернівецька область, ми будемо говорити про феномен річки Дністер, як можна заробляти кошти. І ми для цього готуємо дуже багато сюрпризів для тих, хто вже працює на Дністрі, інвестував туди вже, мабуть, сотні мільйонів станом на сьогодні, але це далеко не та сума, яку можна вкласти і від якої можна отримати прибутки. Туристичний потенціал Дністра, от, власне, наскільки він зараз розвинений, наскільки використовуємо Дністер, аби, до прикладу, заробляти на одній з найбільших річок України? Він дуже несистематичний. Якщо Чернівецька, Хмельницька область має чим похвалитися, хоча б має там з десяток баз, то в тій самій Вінницькій області майже взагалі немає інфраструктури на Дністрі. І це дуже пов'язано з берегами Дністра, з під'їздами, з селами, ну і з активністю людей. Тому ми хочемо поділитися досвідом, який є сьогодні у сільських громадах, які вже започаткували зелені садиби, які започаткували туристичні комплекси, і хочемо показати, як це далі можна масштабувати. Тому що ті німці, ті французи, австрійці, які вже побували на Дністрі, дають дуже гарну і високу оцінку. Як потрібно, якщо брати покроково, розвивати туристичний потенціал Дністра? Скільки часу, до прикладу, на це взагалі необхідно? Ну, я би сказав, що для цього, мабуть, потрібна окрема державна програма, тому що це локація, яка охоплює аж цілих 7 областей. Це комунікація на рівні 7 голів облдержадміністрації, 7 обласних рад. Це має бути комплексний системний продукт. Саме так це робиться у Європі. Тим більше, що річки Європи розвиваються на стикові не тільки окремих регіонів, а й на стикові 5-6 країн, через яких протікає ця річка. Друге, це має консолідуватися сам бізнес. Це одна з найбільших наших проблем і викликів. Люди не вміють співпрацювати. Люди мають навчитися співпрацювати. Якщо я не можу в себе поселити, я рекомендую сусідню базу. Якщо я не можу нагодувати, я долучаю там ресторани, офіціантів сусідніх баз. Якщо в мене є тільки чудова база для поселення, я можу залучити хлопців, які мають байдарки. Ми будемо пробувати оцю синергію організовувати. Ну і третє, звичайно, нам треба думати комплексно про вирішення логістики. До Дністра треба доїхати. Щоб побачити його каньйони, його парки, туди треба добратися. Жоден бізнес не витягне логістичні питання. Це, звичайно, функція місцевого самоврядування і органів державної влади. Ну, я пам'ятаю, ви казали, там, де погані дороги, є хороша вода. Є така думка. Там, але, де... ви знаєте, парадокс, що якщо брати з Хотина, добратися до Хотина, подивитися Хотинський замок і доїхати, наприклад, до того самого там Услада Новодністровської ОТГ, по суші це 90 кілометрів, по воді це 160. За рахунок того, що Дністер дуже цікаво тече, такими, не знаю, петлі він таких прямо створює, ці каньйони, він дуже хвилясто тече. Від Дністра на кораблику треба йти десь годин 5, а їхати по суші годину, півтора. Тому що кораблі йдуть швидкістю там 50-60 кілометрів, а машина може їхати там 90-100. Проблеми підвищення туристичного потенціалу Дністра і перспективи. Логістика дороги. Невміння співпрацювати, брак фінансових інструментів і ресурсів, і я би сказав, що слабкий маркетинг на світовому рівні. Перспективи. За скільки часу зможемо, до прикладу, вже пишатися Дністром і заробляти там до того ж всього? Я думаю, це програма мінімум 5-7 років для того, щоб її збудувати логістику, збудувати інфраструктуру, збудувати навігацію, почистити береги. І я би навіть сказав трошечки попрацювати із свідомістю нашого бізнесу, тому що не можна зливати стоки. І це є аксіома. Не можна викидати в урвище сміття, бо воно потрапляє у воду, той самий пластик. Не можна дуже багато чого, і це треба, щоб бізнес зрозумів, на тому, що ти заробляєш, або та курка, яка несе тобі золоті яйця, будь ласка, дбай про неї. А це саме якраз унікальне плесо, унікальні береги, унікальні ліси. І куди їдуть люди? Отримаємо чисту річку. Ми отримуємо чисту річку, чисте повітря, гарний дохід.